Говорив сьогодні з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем, поінформував його про ситуацію на полі бою, про загрозу, яку Росія створила ударами по Запорізькій атомній станції. Немає такого народу у світі, який може почуватися безпечно, коли держава-терорист обстрілює атомну станцію. І не дай Боже, станеться щось непоправне. І ніхто не зупинить вітер, який розноситиме радіоактивне забруднення. Тому вже зараз потрібна принципова відповідь міжнародної спільноти на ці російські удари по Запорізькій АЕС, найбільші в Європі. Ситуація на Донбасі залишається дуже важкою. Наша армія робить усе можливе, щоб зупинити російський терор і завдати окупантам якнайбільших втрат. Авдіївка, Піски, Мар'їнка, Бахмутські та інші гарячі напрямки в Донецькій області забирають основні зусилля і, на жаль, багато життів. Важко і на Харківщині, на півдні нашої держави, де окупанти намагаються сконцентрувати сили. Ключове зараз, як і раніше, це зброя для нашої оборони, зброя від партнерів. Кожного дня і без будь-яких пауз працюємо для посилення постачання зброї, для того, щоб відправляти на передову більш потужні і далекобійні системи. І на тижні очікуємо новин від партнерів щодо пакетів підтримки. Хороших новин. У цей літній час щотижнево з'являється все більше повідомлень про те, що окупанти готуються до псевдореферендумів у зайнятих ними районах півдня нашої держави. Хочу сказати дуже просту річ. Всі, хто допомагає окупантам хоч якось реалізувати цей їхній намір, будуть відповідати перед Україною. Позиція нашої держави залишається такою, якою була і раніше. Ми свого не віддамо. Нічого. А якщо окупанти підуть шляхом цих псевдореферендумів, то для себе ж закриють будь-яку можливість переговорів з Україною і вільним світом, які російській же стороні однозначно будуть потрібні в певний момент.